Особисто на Хмельниччину те системи таки не закуповуються. По останній інформації Міністерства охорони здоров'я відомо про те, що українського виробника те системи вже використовувались в нових санжарах для дослідження людей, які прибули з Китаю. Наші співробітники, фахівці вірусологічної лабораторії, лікар-епідеміолог сьогодні знаходиться в Києві на навчанні. По останній інформації Центру громадського здоров'я, що такі тест-системи українського виробника будуть роздаватися по областям. Ці системи на дослідження COVID-19 буде закуповувати Міністерство охорони здоров'я і розпреділяти згідно рознарядки. По областям на сьогодні ми маємо системи на дослідження грипу А і Б а також респіраторних інфекцій.